покидаєте та монастир піти все одно, що живцем в могилу лягти. Закриває 21-й міжнародний фестиваль Вілуня п'єса «Леді Каполетті». На сцені Ганна Яремчук. Прем'єра вистави називається «Леді Каполетті». От, автор Ніна Мазур. Це якби продовжено по суті шекспірівської «Ромео і Джульєтти». Вона просто задала собі один раз питання – що сталося з матір'ю? Як поводить себе матір, в якій загинула єдина донька? Ганна Яремчук каже, гра у театрі подібна до спорту. Почуття так само тренуються, як і м'язи. Треба абсолютно кожного разу грати на повну катушку, розривати серце. Актор із Чорногорії Слободян Марунович каже, отримав велике задоволення від гри на сцені Хмельницького монотеатру «Кут». Публіка, яка була 6 днів, це бурхливі оплески глядачів. Дякую Хмельницькому. Перший завітав в Україну актор із Казахстану Марат Амираєв. Чоловік каже, тут йому сподобалось. Вперше в Україні та вперше думав, мріяв сюди приїхати. І приїхав, і вже люблю Україну. Я люблю Україну. Слава Україні! Засновник фестивалю «Моновиста Відлуння» Ніна Мазо пригадує, як виник фестиваль. 21 рік тому у Києві я створила цей фестиваль. Я його назвала «Відлуння», бо я вважала, що це відгук світу у серці митця. І коли я перекладала це на англійську мову, я переклала точно «repercussions». І мої всі іноземці, ніхто не захотів вимовляти чуже англійське слово, яке для них здавалося близьке. Вони всі почали вимовляти «відлуння». Так воно і залишилося на всіх мовах. Директор фестивалю Володимир Смотритель каже, о кожній моновиставі у актора є тільки один дубль. Це жива робота. На сцені завжди працює одна людина, вона працює без страховок. Ніхто їй не допомагає, ні один суфлер з текстом. Він як виходить, він відданий тільки глядачам. Володимир Смотритель додає, фестиваль «Відлуння» – єдиний в світі фестиваль, який відбувається у монотеатрі. Андрій Гуменний, Олександр Горішевський. Новини на Першому.